другому турі доля звела найсильніших шашкістів останнього десятиліття в Україні між собою. Хлопці подумали, згадали, що сьогодні грати ще одну гру, і вирішили змінити шашки на банани та піти на пляж. В результаті швидка нічия. Що ж, сподіваюся, сили, зекономлені в першому турі цього дня, знадобляться в другому, тобто вже третьому турі. Юрій Бобков, почавши дебют проти місцевого Ейздена Міяла агресивно, був близький до чергової перемоги. В якийсь момент Юрію вдалося зайняти важливі поля 24 та 36, в той час як білі небезпечно зайняли поля 28. Здавалося, перемога вже в руках. Юрію достатньо було в якийсь момент напасти 18-23, після чого виявляється, у білих немає порятунку. Так, на 28-22 чорні грають 12-18, і білі не мають доброго темпу для того, щоб зробити розмін 2-2. А після вимушеного 43-4 чорні в комбінацію одного дати дві збити виграють шашку. Що стосується другого варіанту, то нічого не дає 37-32, оскільки чорні, граючи просто 12-18, не дають можливості білим розв'язатися через те, що чорні, вимінюючись на поле 37, проходять дамки, а хід 38-32 приходить до втрати шашки. Нічого не дає також і хід 43-4, оскільки чорні, граючи 14-20, поволі стискають капкан навколо шашки 28. В таку біду часто потрапляють недалекоглядні початківці, займаючи, здавалось би, добре центральне поле 28. Вони не бачать, що в майбутньому не зможуть ніяк підкріпити свою шашку з полів 27 або 29. А сама по собі шашка 28 може бути об'єктом тактичних загроз чорних або оточення. Так, тут чорні грають 18-23, і після останнього ходу 30-25 білих можна ще почекати на 18, і немає ані ходу 43-39, ані 42-37 через удар 27-27 чорних, наприклад. В партії ж Юрій пройшов мимо цієї можливості, і далі суперник не дав же йому шансу. Навіть більше. Юрій попався на замасковану комбінацію, після чого довелося форсувати нічию ходом на 45. Справа в тому, що незважаючи на зайву шашку, білі не можуть ніяк її реалізувати, оскільки їх дамка у небезпеці. Чорні грозять ходами 14-19-19-23 зловити дамку. Тому рано чи пізно біла дамка змушена утекти на поле 6, що й було в партії. І проходить черговий розмін матеріалу, після чого суперники погодилися на нічию, оскільки матеріалу занадто мало для продовження боротьби. Таким чином, всі наші хлопці в другому турі зіграли в нічию. Як, в принципі, і всі інші гросмейстери, за винятком Іцеслампа, який, показуючи феноменальну гру, дуже впевнено переграв ветерана чемпіонату світу Ндіага Самба, здобувши вже другу перемогу. У жінок наші дівчата продовжили виясняти стосунки у сестровбивчій боротьби, і цього разу пролилася перша кров. Постраждала Ольга Балтажі, яка після не зовсім вдалого розіграного дебюту вирішила помінятися на полі 35, віддавши ініціативу суперниці. Вікторія, почувши запах крові, запаслася терпінням і, відтісняючи противницю на края доски, чекала вирішальної помилки від Ольги. Ольга трималася молодцем, навіть незважаючи на те, що Вікторія знайшла досить острий і небезпечний вихід 27-22.
Але в якийсь момент Ольга, мабуть, повіривши, що все вже позаду, поспішила і зробила одну і вирішальну помилку, зігравши ходом 9-13. Виявляється, що тепер немає жодної оборони перед комбінаційними мотивами білих. Загрожуючи простим ударом Філіпа, білі змушують чорних віддати шашку. Давайте розберемося, чому так відбулося. Наприклад, чорні зіграють 17-21. Тоді білі проводять просту комбінацію, віддають одну шашку, ще одну і б'ють 4. А що якщо не грати на полі 21, наприклад, почекати 6-11? Тут комбінація буде трошки складніша. Білі так само віддають 27-22 і на бій 18-ю шашкою так само грають 33-29 і б'ють потім 4 шашки чорних. Але не рятує інша можливість. Після бою на 28 в хід вступає зрадницька шашка 35. Ходом 44-40 білі виграють цілих 2 шашки чорних. Отже, Ольга змушена була усвідомити поразку і спробувала ще трошечки пограти. Проте це не принесло їй жодної результату. Вікторія впевнено довела партію до перемоги, відкривши рахунок своїм перемогам на цьому чемпіонату світу. Що ж, вперед, Вікторія, тримайся, Ольга. Олена коротко зустрічалася з молодою, але вже встигши зарекомендувати себе Лізою Скотланд з Нідерландів. Але, незважаючи на те, що Ліза грає дуже багато в різних турнірах, перевага була всеціло на стороні Олени. В дебюті Ліза трохи необережно вивела шашку 2, порушивши дуже важливу колонну 2-8-13. І Олена одразу з цим скористалася, зайнявши поле 24. Тепер цю шашку чорні ніколи не зможуть розміняти. Далі, після серії ходів, перевага Олени тільки зросла. І в якийсь момент вона могла закріпити її ходом 28-23. З тим, щоб в майбутньому помінятися 34-30 і отримати стратегічну виграну позицію. Ну, наприклад, на 9-14 білі можуть помінятися 34-30, не боючись комбінації 13-19 через відсутність шашки на полі 2. В майбутньому білі зіграє 30-25, то виглядає так, що в чорних просто закінчаться ходи. Але для того, щоб зіграти тут 28-23, треба було порахувати варіант 25-30. Виявляється, що тут білі загрожують виграти шашку. А на хід 27-31 виникає незрозуміла на перший погляд позиція. Проте комп'ютер оцінює її як кращу для білих. Справа в тому, що тут білі грають 39-34, а наступним ходом 44-40 просто виграють шашку. І шашка 28 гине. Нічого не дає чорним також спроба захистити шашку 28 з поля 23. Після такого розміну чорний лише тимчасово захищається від загрози білих, але білі, міняючись, виграють шашку 28 наступним ходом. На жаль, в партії Олена не знайшла цього варіанту і зіграла трошки невдалий з позиційної точки зору хід 44-40. Чорні відповіли 9-14, і тепер вже Олена помінялася 38-32. Далі Олена продовжила домінувати в центрі, оскільки чорні не можуть ніяк поміняти такий сильний кол білих. В якийсь момент навіть видавалося, що отриманої переваги вистачить для перемоги.
Тут Олена дуже вдало займає ключове в таких позиціях поле 26, повністю ограничує противницю на лівому фланзі і починає атаку справа. Ліза робить фактично єдині ходи, але, на жаль, виглядає так, що все ж таки захиститися чорні можуть. Остання помилка, за думкою комп'ютера, це те, що Олена заграла 35-30 замість того, щоб 23-19. Після 35-30 нічия вже уникнути неможливо. Після 23-19 суперниці проходить дамку і нічия. Ну що ж, Олена Коротка, що здебільшого спеціалізується на грі в шашки 64, показала ікла та продемонструвала своїм суперницям, що легко з нею не буде нікому. Після прикрої нічиї в першому турі Юлія Макаренко зустрічалася з теоретично найслабшою суперницею, якщо дивитися на рейтинг. Очевидно, завдання Юлії була перемога. Юлія з перших ходів почала нарощувати свою перевагу. Після серії ходів Галіна Петухова зі Сполучених Штатів отримала дещо пасивнішу позицію, але довести таку позицію до перемоги ще треба вміти. Юля не стала довго чекати і вже на 24-му ході зробила агресивний випад на поле 28, після чого почала стрімко зрощувати свою перевагу у центрі, займаючи усі центральні поля. Галіна намагалася якось погасити ініціативу суперниці, але все було марно. В цей день Юля була в ударі. І в якийсь момент Галіна, не бачачи іншого виходу, вирішила зробити відчайдушну жертву шашки, отримавши в якості компенсації сильний кол на полі 24. Проте Юля легко розібралася в позиції і довела партію до перемоги. Що ж, заслужена перемога Юлі і феноменальна висока якість гри. Серед інших результатів у жінок відмітимо дуже важливу перемогу Дар'ї Ткаченка над віце-чемпіонкою Європи полячкою Мартою Баньковською. Перейдемо тепер до партій третього туру, який відбувся ввечері того ж дня. Юрій Бабков зустрічався з місцевим Лоревілом Карлосом. В партіях з такими менш досвідченими противниками дуже важливо зрозуміти, як вони налаштовані на гру. Подейкують, що під час обіду Юрій помітив, що Карлос замовив собі буріто з потрійним перцем чилі, після чого наміри Карлоса стали очевидні для Юрія. І справді, Карлос розіграв дуже острий варіант, можна сказати, найгостріший варіант, відомий в теорії, а саме зв'язку Боннера. І навіть в якийсь момент він міг вийти з цього дебюту з більш перспективною позицією. Для цього йому достатньо було збити шашкою 22. І після череди розмінів чорні отримують гарну центральну позицію, де шашка 28 цілковито захищена. Але потрійний перець чилі – це не подвійний, тому Карлос вирішив зберегти зв'язку. Після чого ініціатива поволі стала переходити до Юрія, який впевнено дотримувався плану. Друга можливість спростити гру була у Карлоса на 25-му ході. Потрібно було зіграти 19-24, і виглядає, що рано чи пізно білі змушені будуть піти 37-32, після чого виникне неминуче спрощення позиції з більш-менш рівною грою. Але, як ви вже зрозуміли, Карлос не той, хто шукає легких шляхів, і зіграв 20-25. Юрій підвів шашки, і тут дія перця чилю, мабуть, вже пройшла, і Карлос вирішив розмінятися. Але, на жаль, для нього
Тепер зв'язка правого фланга все ще залишається, чим Юрій дуже вдало скористався. Вирішальною помилкою Карлоса був хід 4-9, який цілковито втрачає контроль над важливим в цій позиції полем 24. Треба було грати шашку 4 на 15 і пробувати якось зачепитися за це важливе поле. Тоді ще шанси на нічию були б цілком реальними. Після 4-9 Юрій підв'язав противника з другої сторони і, здавалося б, не залишив жодного шансу. Але насправді шанс таки був. Юрій допустився неточності, зігравши 38-33. В цей момент у Карлса була дуже цікава і красива тактична ідея. Треба було віддати спочатку 3 шашки в дамки і потім зіграти 23-28. Не можна бити на 22, оскільки чорні зіб'ють 4 шашки, а після чого дамка білих згине. Отже, білі змушені бити на 20. На щастя для них, чорні в цей момент мають бити 2 шашки. І після вимушених ходів позиція могла прийти до такого цікавого ендшпіля, де, незважаючи на 2 зайві шашки, через невдале положення шашок 34 та 30 білим буде дуже важко довести свою перевагу. В партії ж Карлос пройшов мимо цієї можливості, фактично підписавши капітуляцію. Вітаємо Юрія, який очолює наразі турнірну таблицю. По-бойовому були налаштовані суперники у партії Іванов-Артем, Арно-Кардіє. Арно є незмінним лідером французьких шашок. Резігран був дуже популярний дебют Келлера, але в цьому випадку білі ще не зіграли 50-45, а чорний 1-6. Це внесло деякі корективи, чим Артем здало скористався. І тут, замість того, щоб звести до основного варіанту, Артем зіграв 44-40. Після чого позиція вийшла за межі теоретичних варіантів. Далі суперники проявили небояку креативність і перейшли до нестандартної позиції, де Артем завдав удар 24-19. Арно збив на 37 і після серії вимушених ходів Артем вторгся на поле 17, погрожуючи ходом 38-32 виграти шашку. Але Арно це передбачив і після серії ходів відбулася серія великих розмінів, після чого позиція вже дійшла до нічиї. Що ж, бойова нічия, і готуємося до наступної гри. Юрій зустрічався з Агатою Кліптон, який вже встиг програти Артему Іванову. Звичайно, Юрій намагався підтримувати напругу та тиснути на супротивника, який дуже добре тримався. Юрій показав дивовижну техніку, ізящно маневруючи, але в якийсь момент зробив дуже необережний хід 8-12. Виявляється, що після комбінації, яку міг зробити Агата, справи Юрія були б дуже кепські. На перший погляд, чорні мають зайву шашку і можуть собі безпечно поставити дамку на поле 47. Але Юрій, очевидно, не бачив ходу 33-29, після чого дамка чорних гине, а білі збивають цілих 4 шашки чорних. Отже, в цій позиції Юрію довелося б віддавати шашку 41 і пробувати зробити нічию. На щастя, шашкові боги були на стороні Юрія, і Агата не помітив такої можливості, після чого невдовзі сам помилився. Юрій ізящно напав на шашку 21 ходом 11-17. І виявляється, що не можна відходити 21-16 через удар Філіпа.
перемогою. Тому Агата вирішив віддати шашку 21, але полегшення це йому не принесло. Доволі нервова перемога Юрія, який виходить на лідуючі позиції. Що ж, це був другий ігровий день, а для вас коментував Іван Антоненко. До нових зустрічей!